А в камбоджійських ресторанах розпочався сезон тарантулів. Закуска зі смажених отруєних павуків там вважається вишуканим делікатесом. З настанням дощів після тривалої спеки павуків легше ловити, оскільки вони частіше вилазять на поверхню. Камбоджійці самі залюбки ласують тарантулами і пригощають туристів. Коштує така страва багата на білок близько 50 американських центів за павучка.